Інформаційний випуск в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Подачу електроенергії відновили у Нітішині. Інформацію про це підтвердив міський голова Олександр Супрунюк. Наразі комунальні служби усувають наслідки негоди, а працівники міських електромереж відновлюють резервне електропостачання. Нагадаю, вчора ввечері шквальним вітром у різних районах Нітішина знесло понад 200 дерев. Наслідки цієї негоди ви можете бачити на цьому відео. За словами нетішинського міського голови Олександра Супрунюка, негода пошкодила покрівлі будівель, автомобілі та рекламні щити. Декілька годин містяни залишилися без світла та води. Внаслідок негоди ніхто не травмувався та не загинув. Постачання електроенергії відновлено практично по всьому місту і по стоїчці теж. Зараз міські електромережі займаються відновленням резервного постачання. Дерев, зараз виділяються дерева, повалені, обстежуються дерева, які пошкоджені. На предмет можливості відновлення їх, щоб, ну, скажімо, спасти ці дерева хочемо. І проводяться заходи по, скажімо, відновленню життєдіяльності діяльності міста. Захисник Донецького аеропорту Володимир Откідич помер у Львівському військовому шпиталі. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО в області Наталія Дзекар. Боєць родом із Кам'янця-Подільського перебував з 13 липня у шпиталі після ДТП. Як нам щойно стало відомо, тіло загиблого в зоні операції об'єднаних сил Богдана Блінчука везуть до Кам'янця-Подільського. Цю інформацію нам підтвердив мер міста Михайло Сімашкевич. Нагадаю, 35-річний старший солдат Богдан Блінчук служив у 48-й окремій механізованій бригаді. Про обставини його смерті нічого не відомо. Прощатимуться із військовослужбовцем завтра у міському будинку офіцерів, повідомив Михайло Сімашкевич. На вимогу жителів Подільського Литичівського району припинено вирізку тополь уздовж дороги, що веде до села від автотраси, яка сполучає Хмельницький та Литичів. Дерева почали спилювати перед минулими вихідними, кажуть, після звернення сільради. 28 липня близько двох десятків селян Подільського вийшли до лісосмуги, аби перешкодити вирубці тополь. Мотивують тим, що ніхто не питав дозволу громади на такі дії. Докладніше Тетяна Ворожцова. І ці дерева і садили, і білили, ходили, все робили, як має бути. А поприїжджали, вирізають. І ніхто нічого не знає. Це візитка села. Вона дуже красива. Це візитівка села. Вона дуже красива, велика. Дерева, може, і не дуже молоді, але їх можна омолоджувати, а не врізати. Ну, що з ними робити? Їх же можна омолоджувати, але не уничтожати. Житель села Подільського Литичівського району переконаний, що це не чистка лісосмуги вздовж дороги, а вирізка хорошої деревини. Це є вирізка, стояв дальномір, грузилися ці дерева. Що від нас хочете, ми заплатили гроші, це наш ліс. Ми викликали поліцію, на сьогоднішній день зібрались люди, готові перекривати дорогу. На сьогоднішній день ми порахували, приблизно 30 дерев вже вони вирізали. Він звернувся із заявою до Литичівського відділу поліції, аби переконатися у законності цих дій. Проводиться відповідна перевірка. Відповідні документи на дозвола на вирубку даної посадки в приватного підприємства, яке здійснює безпосередньо вирубку, всі в наявності, відповідають відповідним нормам чинного законодавства, будь-яких порушень законодавства відсутні, не виявлено. Дана посадка по документації перебуває на балансі в місцевої служби автомобільних доріг, яка заключила договір з фірмою на вирубку аварійних дерев на ділянці дороги до села Подільське. У службі місцевих автодоріг сказали, що різати ці тополі почали 28 липня, реагуючи на звернення Литичівської селищної ради. Селищна рада не зверталася на зрізку оцих дерев. Ці дерева ростуть в смузі відведення служби автомобільних доріг
і дозвіл, і всі погодження на зрізку давала служба автомобільних доріг. В селищну раду ніхто не звертався за погодженням оцих дій. Литичівська селищна рада звернулася на зрізку. Дійсно, дерева не відповідають по безпеці, вони ростуть ближче, ніж дозволено згідно державних будівельних стандартів, ближче до кромки проїзної частини, тому було прийнято рішення на зрізку, так як вони і просили. Ми направили комісію нашого підприємства в числі лісника, інженера відділу якості технічного контролю. Обстежили дану ділянку, склали акт обстеження і встановили, що дійсно дерева не відповідають безпеці дорожнього руху, порушують державні стандарти України, а тому видали лісорубний квиток для зрізки даних дерев. До перевірки долучились фахівці Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Виявили факт вирізки дерев, де після представлення нам документів фірмою, де вказано згідно договору, де вказано, що дана вирізка здійснюється на замовлення державного підприємства служба місцевих автодоріг і виписаний лісорубочний квиток на дану рубку. Ну, в ході обстеження ми заміряли пні і в подальшому буде спрямований запит до надання служби місцевих доріг щодо обґрунтування матеріалів доцільності проведення даної рубки. Сьогодні роботи призупинені. Про це нам повідомив директор державного підприємства служба місцевих автодоріг Сергій Матус. Каже, до з'ясування всіх обставин цієї ситуації. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. На проспекті Миру у Хмельницькому зіткнулись легковик «Мазда» та мотоцикл «Ява», розповів речник управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Після дорожньо-транспортної пригоди 52-річному мотоциклісту знадобилась медична допомога. Чоловік звернувся до медиків. На місці події працюють слідчі. Дощі на Хмельниччині припиняться 1 серпня. Про це повідомила завідувачка сектору метеорологічних прогнозів обласного центру Люся Ковалишина. За її словами, останній місяць літа буде теплим, але не спекотним. За даними відділу Українського гідрометцентру по прогнозуванню довгострокових прогнозів, серпень місяць очікується приблизно не гірше липня, може навіть краще. Температура буде літньою, досить не спекотною, а жаркуватою. Десь в середині місяця будуть декілька днів з негодою, це десь 3-4 дні з дощиками, але дощі хоча в цей період, починаючи навіть з перших чисел, хоча й будуть йти, але не дуже рясними. А вже в самі останні дні серпня ми відчуємо подих осені. У Хмельницькому триває підготовка українських стрибунів до чемпіонату Європи з легкої атлетики, що 7 серпня стартує в німецькому Берліні. Тренуються спортсмени на місцевому стадіоні Поділля. До континентальної першості готується хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех. Вона єдина виступатиме за Хмельницьку область у складі національної збірної, склад якої виконком Федерації легкої атлетики України затвердив 22 липня в Луцьку. Туди увійшли 88 спортсменів і 43 офіційні особи. Сьогодні тренування українських стрибунів на Хмельницькому стадіоні Поділля відвідала наша знімальна група. На цьому відео ви бачите, як виконують свої дисципліни київська стрибунка в довжину Крістіна Гришутіна і стрибун у висоту з Херсона Андрій Проценко. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!